Всіх вітаю. 1 травня. Я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла знов неспокійна. Росія обстрілювала балістичними ракетами міста. Є загиблі, троє загиблих, троє поранених. Щирі співчуття всім постраждалим і родичам загиблих. Також пошкоджені житлові будинки, пошкоджені автівки. Росія руйнує все на своєму шляху. Ми повинні об'єднатися, допомагати нашим ЗСУ виборювати перемогу. Друзі, я зараз прийшла на Думську площу і хочу вам показати експозицію Рєва. Ми його вже знаємо. Будинок сонця, да? І не тільки. Так, як мені стати зараз? В формі окуляр така експозиція, вона називається «Прозріння». Вона зроблена із куль. Останні декілька років, ну, як розпочалося повномасштабне вторгнення, то Михайло Рєва досліджує предмети війни, які несуть енергетику війни. І щось робить з них такі експозиції. Дивіться, пулі. Є пулі в формі квітки, тому що коли пуля попадає в тіло людини, вона розкривається таким чином. І є також 33 отвіра. Ось, бачите, 33 отвіра. І тут взагалі така, знаєте, називається це прозріння. Ще раз, ну сонечко світить, не знаю, як вам показати. Прозріння. І ще є такий потайний сенс, ну як потайний? Начебто букви. Хава, Христос воскрес. Здається, да, з першого погляду, що тут все краще і відразу, і кулі, і Христос воскрес, і 33 отвіри, а з іншого боку, це такий майданчик для роздумів, польот фантазії. І це і є справжнє вище мистецтво, коли тебе не просто тикають носом в якусь істину, нав'язують тобі, а дають тобі оцей польот фантазії. І от тут він є. Кожен бачить те, що він бачить. Прозріння. Як вам? Ця експозиція буде тут до Пасхи, а потім вона їде в Італію на італійську якусь виставку. Растюня, тобі подобається? Є польот фантазії? Думок. Пам'ятаєте, як той? Мені цей світ вже зовсім зрозумілий. Я прийшов на цю землю, да? Ходімо за нашими речами, йдемо далі. У нас сьогодні грандіозні плани. І сподіваємося, що Боженька нас буде хранити. Ходімо. І приїхали ми з вами в село Фонтанка. Зараз ми знаходимося в Лозанівському лісі. Так, давно нас тут не було. Останній раз ми тут були, коли дерева ще були голі. А зараз подивіться, яка зелень. Також ми пам'ятаємо, що тут були фазани, да, Растя? А Растя, вона все, вона побачила цей ліс і все, тягне, відпустіть її. Вона відчуває запахи тоді, да, Растя? Є, чим поживитися. Боже, ну зелень, клас. Ну ми далеко не підемо, по-перше, я тут трошки теж боюся ходити. По-друге, я хотіла декілька слів сказати стосовно цієї композиції «Прозріння», яку ми тільки що бачили. Я вам казала, що це таке вище мистецтво, яке наштовхує на думки, на роздуми. І так зі мною сталося. Ми поки їхали, зачепила мене ця експозиція. Поки ми їхали в Фонтанку, я думала про це, згадала біблійську історію про Каїна і Авеля, коли брат вбив брата. І я не можу якось провести аналогію з вбивствами Росії українців, тому що я не можу назвати нас братами. Мене взагалі коробить від цього слова, коли саме нас так називають. Ми різні народи, ми ніколи не були братами. І не можу я, ну, взагалі зараз я точно не можу цього чути. Але аналогію того, що вбивство сталося на почві заздрощів, це так. Да, саме так біблійська історія, Каїн вбив Авеля на почві заздрощів, саме і Русня нас зараз вбиває на почві заздрощів. Це такі
хворі люди, якщо б вони були здорові і вони бачили у когось щось краще, да, вони б намагалися собі зробити краще і стати кращими із кращих. Але ні, вони хворі. І коли вони бачать у когось краще, коли їх одолеває оця заздрість, вони вбивають, вони знищують. Розумієте? Ось воно і прозріння. А у вас яке прозріння дало вам ця експозиція? На щось вас навела, на якісь думки чи ні? Ну я не знаю, мене зачепила так глибоко. Я ж кажу, всю дорогу я про це думала. Растюня, все, йдемо на море. Ми спустилися на красиву набережну комплексу Яхта. Подивіться, яка тут краса. Які динозаври. І там ми десь теж на початку бачили ще одного. Новий батут, такий великий, не було ж його. А он наверху, бачите, якийсь птах ще, динозавр, як він називається, на кав'ярні. Зайшли в ту кав'ярню, хотіла Расті придбати води, бо з дому не брала. Тільки за готівку, а готівки немає. Ось яка качеля-каруселя. Квіти. Дивіться, ще один динозавр. Це парк динозаврів. Яхта перетворюється в парк динозаврів. Клас. Я залізла його потрогати. Він гумовий. Гумовий, клас. Це такі, як в парку динозаврів. В Умані, в Херсоні були. Оце да. Ну все, я в тупіку. Як мені злізти? Я не знаю. Все, я не злізу вже. Чи є яма там? Растя, що ти там робиш? У мене проблеми, йди допомагай. Ого, скільки їх, подивіться. Ось, два, три. Оце да, крутяк. А, тут он все по-новому, на стіли роблять. Угу. І вон наверху ще один динозавр. Оце да. Клас. Растя, коли ж ми зможемо насолодитися цією красою? Там же хтось засмагає. Тіродактіль, чи як він називається? Як та? Растя пішла. Растя? Так, друзі, тут прохід закрит, але якщо ми повернемося в цей бік, то що ми бачимо? Підготовка до сезону йде повним ходом. Нові настіли, динозаври, басейн готується, хлопці працюють. Хоча хочу додати ще ложку дьогтя в цю бочку меду, що нещодавній обстріл завдав шкоди цьому комплексу яхта. Я знаю, що в ресторані там були вибиті вікна і двері, і летіло, але... Не дивлячись на це, от бачите, як українці, яка в них все ж таки суть українців. Ми любимо, щоб у нас було все в найвищому виді. Війна, да, постійно гупає. Ще цей комплекс знаходиться біля моря, де дійсно постійно прилітає, щось летить. І ми бачимо, що два дні тому, я кажу, повилітали вікна і все, і двері. Але ні. Завеземо ще динозаврів, ще покращимо, ще обновимо, ще докрасимо. Хоча міг би, да, вже сказати той власник, що хай воно буде, як воно буде. Все рівно війна, якусь копієчку зароблю і все. Ні, люди вкладають гроші, тому що хочуть краси, тому що ми не можемо по-іншому. От українці такі, вони хочуть, щоб було все на вищому класі.
Друзі, сьогодні день праці. Я вже так заплуталася з цими і трагедії, і свята, і все на світі. Я думаю, 1 травня, так, ми їздили, да, починався якби сезон, да, дійсно їздили на шашлики, майовка, типу все. Думаю, а свята, взагалі-то воно є якесь свято? І почитала в гуглі «День праці». Так що всіх вітаю, всім успіхів в праці. Вітаю. Вітаємо! Продають воду, що робити? Пішли зараз в море. Може попитати, щоб він налив хоч раз і попити. Ну. За готівку. За готівку. Ну як вам, подобається тут? Мені дуже подобається. Скільки дітей стрибають, а? Ще й динозаври. Ну я не знаю, вони будуть ще рухатися, як справжні динозаври в справжніх парках. Подивимось, подивимось. Ще вони в плівці. Подивіться, як шишечки зарождаються. Я ніколи не бачила. Клас, да? Це да. Ходімо, Растя. Птеродактиль. Знайшла для Расті воду, тут є туалет, безкоштовне, все, і там є кран, але Растя не хоче води. Трохи хочу перед вами випіндритися знанням української мови. Така жвава місцевість тут. Скажіть, ви згодні зі мною? Так, рибалки, там багато дітей відпочиваючи. Ну, мені здається, що все це яхта це робить. Вона об'єднує серця. Бо для дітей, якщо б не було цих всіх майданчиків, то крім рибалок, хто б то був? Пляжі тут закриті. Що тут закрит перед морем, тут комплекс моря, що в яхті там закрите. Напевно, в цьому році їх і не відкриють. Ну, подивимось. А там я вам казала, що якби не дитячі майданчики, то хто б сюди ходив, крім рибалок, і хотіла додати алкаші. І тут згадала історію, але не можу вам її розповісти, тому що вітер. Як не стану, вітер дує, от що робить. А історія такова, що чоловік приходить п'янючий додому, лягає спати, і йому сниться, що він помер. Помер, стає перед Богом і каже: «Боженька, та я ще не пожив, дай мені, поверни мене на землю». А Бог каже: «Та як я тебе поверну, ти алкаш, що тобі даремно оце повертати?» Каже: «Нема вільних місць, тіл немає вільних. Хоча є тіло курки вільне. Хочеш, будеш куркою, я поверну тебе на землю». Чоловік каже: «Ну давай, буду куркою». Ось Боженька його повертає, він в сараї, щось в нього живіт закрутив, він поднатужився, хопа, яйце. Він думає: «О, та-да». Раз знов живіт закрутив, поднатужився, ще одне яйце. І так він ці яйця як почав мітати яйця, розумієте? І думає: «Оце да, оце є корисне все ж таки цьому світові». А Боженька казав, що з мене толку ніякого, а я які яйця, з мене вилетають. І тут його будить дружина і каже: «Вставай, ти вже все ліжко обісрав». Ага, да, Растю, ходімо. Пам'ятка комплексу моря – це слон.
дуже великі. І ось бачите, як у українців заздрість, як вона працює. Ось на прикладі. Комплекс моря, вони поставили собі цього слона. Комплекс яхта, побачили, почали заздрити. І що вони зробили? Знищили цього слона? Ні, вони себе придбали динозаврів. А? Оце завість по-українськи. А завість поражки – це ж пуляти ракети, щоб знищити і слона, і динозаврів. Ага. Опачки, а тут щось роблять. А що це? Басейн. Басейн, да? Чи ні? Чи якісь мережі там прокладені? Як ви це бачите? Растюнечка, все добре. Жарко? Жарко, води не хочеш. Ну зараз будеш купатися. Що робити? Моя сонечка, вчора накупалася, да? Ідемо. Растя, обережно. Ми з другом. Знайшли друга. Оповзень. Ага. А ось укріплюють, да, так, чи що? А, то зробили, щоб не спускатися сюди. Прикинь, це зробили, щоб не спускалися. А ну пішли. Я думала, укріплюють. А це зробили, щоб не спускалися, бо воно все сипеться. Ото можна спуститися. Боже, яке тут море, гліна. От як тут можна купатися? А тут он ще водорослі, мама мія. Отут була пожежа, і це все, що зараз зелене, воно все було вигоріно, вижжена земля чорна. І зараз, бачите, все заросло. Клас. Он оползень. Цілий остров впав, а? Ну що, ви де? А ми на морі. Ми спустилися нарешті. Ну бачите, скільки ми пройшли, що знайшли де спуститися. А так, там, де ми раніше спускалися, вже зараз перекрито все. Знов колючий дрот. Ну так він був і раніше. То люди самі його поламали, а зараз його знов натягнули. То що так. А, раз це не піде. Пішли кайфуліки, Растя, це капець, це капець. Нас багато тут, бачите? Це ми зустріли дівчину з собачкою. Вони питали, як пройти в бібліотеку. Ми сказали, ходімо з нами. І ось вони тут з нами. А оця дівчина тут була вже. І у нас тут зібралася велика компанія. Растя. Ти-ти-ри-ти-ри-ти.
Пішли кайфуліки. Здрасте, якщо нас виженуть з автобуса, спочатку були гліняні маски, да? Потім кайфуліки на водорослях. Оце у нас будуть аромати. Парфюм року. Ой, не піде, так далеко не піде. Все. Опа, може дружочек допоможе. Давай, друже, давай. Свій в роті, він пішов за Растиним. Растя, йди за м'ячем. Ага. Нема дурних. Далеко я кинула, я сама зрозуміла, да. Лапку підняла, вглядується. А що ти вглядуєшся? Наш он м'яч це. Тю-тю. Дві собаки. І хто за м'ячем піде? Я? Давай, мала, давай, моя сонечко. Уй, тюбузі мой, не падай. Зараз схватить. Зараз, Растя, буде хвиля. Моє сонечко, Боже мій, моя рідненька, Растінька, молодець. Друзі, а у нас зараз обід, а на обід у нас пюрешечка, смажена рибка і огірок. Растя? Ну от як мені поїсти? Огірок. Веганська їжа. На. Растя рибку полюбила вже. Зараз будемо рибка в томатики. Забула яка. Толстолоб ми ходили на привоз, з собою брали, да, Растінька? Стоп, треба було серветки взяти. Сіла і чекай. Спустився до нас на пляж чоловік з таксами і каже, що можна отак цією стежкою пройти до цього пагорбу, і там є доріжка, яка веде до водоспаду. Тому що, пам'ятаєте, в минулому році, хто мене дивився, то я йшла до водоспаду отак. Стежка була вздовж моря, от так як зараз. Але на сьогоднішній день вона вже переривається. Тому що оползні, там все попадало, і бачите, ну кушарі, як пройти?
Іти через ці кушарі. А ось він каже, є стежка, каже, я там автівку залишив біля водоспаду, навіть трошки далі. Ну, це фонтанка, де там, як я їздила перший раз, саме фонтанку і йшла сюди. А потім, ой, так довго поясняю, спочатку, коли я починала цей маршрут вивчати, я їздила в село Фонтанка, зупиночка аж там, далі. І звідти я йшла пішки вже сюди, до цього торгового центру. І потім їхала додому. А зараз, щоб заощаджити гроші, тому що туди до Фонтанки квиток коштує 60 гривень, мені здається, чи 40 гривень, щось таке. А тут я за 15 приїжджаю, так само я просто йшла туди-сюди пішки. Не знаю, що ви зрозуміли з моєї розповіді, але ось так. Хто хоче пройтись до водоспада і заощаджити, ви можете приїхати на 121-й маршрутці, іти оцією тропкою, наступного разу ми з Расією підемо, ну трошки мені страшнувато, і йти під цими пагорбами саме до водоспада. Все сказала, я виключаюсь. Чао. Ще я пішла по воді трошки вперед. Як в бік водоспада, тільки по морю. Ну тут теж, бачите, ого, який оползень. Подивіться, все попадало. Боже, в минулому році тут засмагали люди. Уявляєте, яка це небезпека? І йти поверху там і все. А, ну тут і тут, он, та скрізь. Все узбережжя. Ай-яй-яй, повітряна тривога. Все. Ні, тут небезпечно теж. Друзі, по-перше, у нас відбій тривоги, по-друге, ми вже вдома, а по-третє, оце, що розпочалася тривога, вимусила нас швиденько збирати речі і бігти, а дівчина, яка була з нами на пляжі з собачкою, вона запропонувала нас підвести до рів'єри, до зупиночки. І ми, звісно, що не відмовилися, а хто знає цей район, то від того пляжу, де ми були, до зупинки рів'єри, вгору, десь півгодини, то точно. І ми заощадили, по-перше, час, а по-друге, фізичні сили, тому що це спека, жара, да, і ти йдеш вгору, ну, важкувато. А так, я ж кажу, прям мені все сподобалося. Головне, сподобалося те, що тривога закінчилася, і слава Богу, і нашим силам ЗСУ, що Одесу не обстріляли. Так що ми біжимо додому, будемо монтувати відео. Вам приємного перегляду. Ще раз дякую нашим ЗСУ, не забуваємо донатити. До зустрічі, пока-пока.